like I can explain what I'm feeling for connection. We got a connection. Don't think I can explain what I'm feeling for you. Your hands on me, your hands on me. Веселые, довольные гости на вашем празднике – это самое, пожалуй, запоминающееся. Это та атмосфера веселья и беззаботности, которая пройдет с вами через всю жизнь. Помогает сделать эту атмосферу незабываемое выступление кавер-бенда или звезды. Кавер-бенд Беспека – это лучшее сочетание качества, опыта, стиля и, конечно же, цены. Самый разнообразный репертуар, персональный подход к каждому клиенту, лаунж на сборе гостей и дискотека на танцполе. Безусловно, качественно подать материал нельзя без профессиональной поддержки фирмы по прокату звукового и светового оборудования мирового уровня. Компания Soundcheck – это наши партнеры, которые смогут найти подходящее решение под любой бюджет. Сделаем ваш день сказкой вместе. Кавер-бенд «Безпека». Телефон 093-748-27-30. Компанія з прокату звукового та світлового обладнання «Саундчек». Телефон 067-510-65-93. Привет! Мы часть команды «Хорошо Ивент Групп». Наша компания занимается организацией праздников и мероприятий. Меня зовут Катя. Я занимаюсь организацией юбилея или дня рождения, романтического ужина и свадьбы, встречи из роддома и любого детского праздника. Я создам полную концепцию вашего события и наполню ваш праздник самыми лучшими шоу-программами. Меня зовут Юрий. Я создаю корпоративы, тимбилдинги, конференции и другие бизнес-события, фестивали, выставки и, конечно же, концерты. Вместе мы ивент-компания полного цикла с опытом работы 15 лет. Мы гарантируем пунктуальность, ответственность, высокое качество выполнения вашего события и, конечно же, лояльные цены. Делаем праздники с любовью!
Театр мускомедії представляє у серпні вистави «Просто неба» і запрошує всіх в міський сад, зелений театр та Номорвокзал. Найпопулярніші оперети і мюзикли: «Біла акація», «Сільва», «Тітка Чарлея», «Циганський барон». Початок вистав о 20:00. Розклад та квитки muscomedia.com і за телефонами 725-09-24 та 705-11-11. Дельфінарій Немо представляє величезні динамічні екрани, пряма трансляція, режисерська постановка, спецефекти і дельфіни у зворушливому шоу, яке точно торкнеться серця і душі кожного. Єдина планета. 720-70-70. ТНЕТ відтепер ще й мобільний. Отримуй від ТНЕТ комплексну послугу. Мобільний зв'язок, домашній та мобільний інтернет, цифрове телебачення, телефонію. Адже в комплексі це вигідніше. Шукай деталі на tenet.ua або телефонуй 730 53 30. Центр Одеса – найкраще місце для зустрічей. Та навіть якщо ви зібрались пообідати, завжди знайдеться час для шопінгу. Величезний супермаркет, безліч розваг і затишних кафе. Більше ніж 400 магазинів модного одягу та аксесуарів. Найбільші мережі побутової техніки. Два сіті-центри – одне задоволення. Другий слот для сім-карт іще й досі пустий? Візьми картку мобільного зв'язку від ТНЕТ. ТНЕТ дарує усім абонентам 5 гігабайт мобільного інтернету кожні 30 днів. Якщо ти наш абонент, отримай сім-картку безкоштовно. Деталі за телефоном 730 53 30 або на сайті tenet.ua. Жодне місто на планеті не існує стільки пісень, скільки про Одесу. Одеська пісня – це не просто жанр, це окрема філософія. Генеральний партнер торгова мережа «Копійка» представляє Міжнародний фестиваль одеської пісні «За всю Одесу». 13, 14, 15 серпня – літній театр «Морвокзал». Спеціальні гості – Гарік Крічевський, Валентин Куба і Клейзмер Бенд «Маміни діти», Фелікс Шиндер і «Деньги вперед» та інші зірки. До зустрічі о 7:40 вечора. За Одесу, маму, я не даю рекламу.
Всем привет! Я Дмитрий Косихин, и это «Буржуазия» на RGTV. Сегодня мы находимся в ресторане «Опера» на презентации продюсерского проекта Екатерины Македонской-Бородиной, а именно украинской молодой артистки Марии Смирновой. Поехали! Поехали!